Великдень з присмаком коронавірусу. Вже в шосте бійці, що боронять рідну землю на сході України, зустрічають найбільше християнське свято на лінії фронту. І вже в шосте громадська організація «Патріот Прилуки» везе нашим хлопцям великодні дарунки. Цьогоріч до традиційних смаколиків додалися ще й засоби захисту від страшної хвороби, що крокує наразі планетою. Маски, халати, фізрозчини. Це все допомога надана нашим депутатам Верховної Ради Валерію Олександровичем Дубілем, громадським діячом Коровченком Сергієм Володимировичем, ну і при співпраці з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Ця допомога по боротьбі з коронавірусом в зону ООС вже не перша, яку надають Валерій Олександрович Дубіль і Коровченко. Це ми тиждень назад повернулися з зони ООС. Ми тоді були на Луганській стороні, повністю всю Луганську сторону забезпечували засобами захисту. Цього разу всі засоби захисту по боротьбі з коронавірусом будуть доправлені нами в Донецьку область. Олександр Дуденок та Віта Купрій – представники громадської організації «Патріот Прилуки», що кожного місяця і не один раз доставляють нашим бійцям на Східний фронт допомогу від земляків, говорять, що хлопці постійно потребують засобів індивідуального захисту, а у Великодні свята отримають і довгоочікувані паски і смаколики з дому. Святкові подарунки, пасхи, сладості, все остальне, там яблуки, фрукти, які також надавали Сергій Володимирович Коровченко і Валерій Олександрович Дубіль. Це все буде не тільки на Донецьку, а ще й будемо брати і Луганську, там, де були тиждень назад, ну тепер тільки вже з святковими подарунками. Всі подарунки бійцям ООС будуть освячені та доставлені за місцем призначення. Та чи не найбільше хлопці чекають спілкування з волонтерами. Хлопці ждуть, хоч і це навіть ці хлопці, які ми їздили з допомогою медичною до них. Це тиждень назад ми всього їздили. Але вже дзвонять, де Кашови, де ви там, ми ж, нам вже святкове. Понятно, що людям, які десь у полі стоять і нема ніде нікого, і приїжджають земляки, а багато хто вже давно вже й друзі. Все-таки я ж говорю не просто, що ста Пасха. 6 років ми стабільно до них, кожного там 2-3 неділі ми у них. Так понятно, що вони раді нам. Заступник голови громадської організації «Патріот Прилуки» Віта Купрій наразі дуже переймається, чи зможе цьогоріч поїхати до бійців на схід. Їй щойно зняли гіпс зі зламаної ноги. Я хочу поїхати, але ще ось сюди є якісь 2-3 дні, я буду дивитися по состоянню, як нога. Дуже б хотілося, але ж ну я не можу, я привикла, що я завжди в'їжджу, я завжди там. Я вам скажу так, я спокійніше себе почуваю там, в колі військових, чим бува іноді тут. Чи з Вітою, чи без, та «Патріот Прилуки» обов'язково поїде на схід України до наших захисників та доставить їм великодні подарунки. А звідти привезе слова вдячності хлопців за постійну підтримку і допомогу. Звісно, дякують всім, хто долучається, хто допомагає з міста і підприємствам, і таким, як оце, доброчинцям, як Коровченко, як Дубіль, які постійно приймають участь, не забувають. Вибори пройшли, Коровченко, скажімо так, остався і далі працюємо, як працювали.